ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Власники авто на євро-номерах обмежать рух в 4 точках міста та області. Про це повідомив представник громадської організації «Автоєвросила» Руслан Рябюк. За його словами, учасники мирної безстрокової акції частково обмежать рух транспортних засобів на встановлених відрізках дороги. Окрім того, на самій Хмельниччині в 4 місцях буде відбуватися обмеження руху. І ці протестні акції – це Кам'янець-Подільський, Шепетівка, і в Хмельницькому в 2 місцях також буде відбуватися дані акції. Знову ж таки, більш детально, карта постійно оновлюється, сайт «Автоєвросила», там можна більше зайти і побачити всі локації. Ми будемо постійно знаходитись на наших місцях локацій, ми не будемо покидати цих місць. Будемо чергуватися, один одного підміняти, організуємо гарячий чай, каву на тих місцях, щоб люди могли належним чином проводити дану мирну акцію. Першочергово швидкі, громадський транспорт, без питань всі будуть проїжджати. Скажу, буде частково просто обмежений для того, щоб призупинялися, оскільки в різних місцях даної акції будуть розташовані і наші більш виписані вимоги. Безстрокова акція розпочнеться о 10-й ранку по всій країні, додає Руслан Рябюк. Кінець акції ми ще не знаємо. Все буде залежати від наших законотворців Верховній Раді. Будемо дивитися, як вони будуть реагувати на дані законопроекти, чи будуть вони проголосовані, чи ні. У випадку, якщо дані законопроекти 84-87-П та 84-88-П проголосовані не будуть, ми будемо вимагати від президента накласти вето. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці та ще двох у обласному центрі в ніч проти 20 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, 3 без потерпілих та 2 ДТП з потерпілими, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 45 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 46 викликів. Мешканці будинку, що на Зарічанській 14/1А, не можуть вирішити проблему з підвалом багатоповерхівки. Його підтоплює. Про це розповідає мешканець будинку Михайло Грачевський. За словами чоловіка, через вологу та протік каналізації в підвалі завелися різні комахи та щурі, а в під'їзді чути сморід. Коли тече каналізація, то запах сморід такий стоїть, що я навіть не знаю, як на першому поверсі, на другий воно не так доходить, а дихати нема чим. Мало що в підвал, я скільки тут живу, стільки років, в підвал ні разу не спускався, бо там все время проблема з цією каналізацією. Скільки раз розкопували за хатою, перед хатою, але в самому підвалі ніхто нічого не робив. За господарську діяльність відповідає товариство з обмеженою відповідальністю, керуюча компанія «Домком Хмельницький». Чому підтоплює підвал та як вирішують проблему комунальники, дивіться у наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Побачимось.